Найгучніший скандал цього тижня пов'язаний з арештом однієї з найбагатших людей країни – політиком, очільником і президентом знаменитої «Мотор Січ», героєм України 83-річного В'ячеслава Богуслаєва. Суд таки відправив у СІЗО на 2 місяці за обвинуваченням у співпраці з Росією. СБУ зібрала докази того, що він поставляв росіянам авіаційні двигуни для гелікоптерів. Чи були в курсі того відповідні державні органи України? Це ще має з'ясувати слідство, адже мова йде про двигуни для Мі-8, К-52, Мі-28, тобто саме тих машин, які активно задіяні у війні проти України, які нищать наші мирні міста і проти яких так завзято і героїчно борються українські воїни. Від початку війни вони збили вже майже 250 російських залізних пташок, що дорівнює 5 полкам російської авіації, що означають ці втрати для повітряного флоту нашого ворога і як ми наступили алігатору на хвіст, розкаже Алла Чиж. Ці вертольоти являються лучшими в мірі. Як ЗСУ вдалося знищити чверть авіапарку найкращих російських вертольотів? Алігатор виявився не таким зубастим, як на парадах. Перебити кулею з автомату і гелікоптер падає. Чому передова розробка Росії перетворилась на пшик? Російський гелікоптер. Тепер К-52 – рідкісний птах в Україні. Як це вплине на ситуацію на полі бою і чи знайде Росія заміну? Українські двигуни виробництва «Мотор Січ», для них Росія завжди була ключовим партнером. Це К-52 або «Алігатор» – розвідувально-ударний гелікоптер країни-агресора, незмінний учасник парадів над Червоною площею, гордість російської авіації, потужний і непереможний до війни в Україні. В боях «Алігатор» виявився не таким зубастим, як на парадах. На Херсонщині збили 2 російські ударні вертольоти К-52. Збив алігатора ЗІГЛИ. ЗСУ збили вертоліт К-52 протитанковою ракетою. 3 російських К-52 збили за добу на Херсонщині. ЗСУ на Донеччині збили російський ударний вертоліт К-52. Вітаю вас. Мене звати Алла Чиж. Це «Факти тижня». Підписуйтеся на нас в Ютубі, щоб знати більше. Алігатор – це наступник чорної акули – вертольоту К-50. Напевно, страх мають вселяти самі лише хижі назви. Ось як 52-м хизуються на московському параді. В небі ударні вертольоти К-52 «Алігатор». В своєму класі ці вертольоти являються лучшими в мірі. Ні, не в світі. Утім, в Росії вони дійсно найкращі, кажуть наші авіаексперти. К-52 вражає броньовану техніку, живу силу і повітряні цілі. Має високу маневреність, швидкість, стійкість до поганих погодних умов і сучасну електроніку. Надскладне бортове обладнання, ви бачите, воно реалізоване на 5 багатофункціональних дисплеях. Дисплей тактичної обстановки, на якому відображується все, ще розвідка, російська розвідка військова змогла знайти в тому районі, де він діє. А коли отримав всю інформацію, може гатити по цілях з різного озброєння. Починаючи від звичайних бомб, може взяти 4 блоки некерованих ракет калібру 80 мм, які одним залпом накривають гектар. Загалом може взяти 12 керованих протитанкових ракет, які можуть знищувати цілі, здатні знищувати бронетехніку на відстані до 9 кілометрів. Солідний арсенал. Саме тому країна-терорист зробила ставку на алігаторів у війні з Україною. Та попри всі технічні прибамбаси, наші військові почали бити залізних хижаків як мух. Тільки офіційно і з документальними підтвердженнями Росія втратила 25 таких гелікоптерів. Це понад чверть авіапарку, повідомляє британська розвідка. Неофіційно – значно більше. За даними Генерального штабу, який так рахує втрати ворога, вже близько 250 гелікоптерів знищено і це вертольоти різних типів. Найпоширеніше, як я вже казав, це все-таки К-52 «Алігатор». Вертоліт як вертоліт, так. Ми побачили, що якщо б він унікальний і був, то він би не був так просто збитий. Не всі втрати фіксуються, і противник намагається їх
приховати. Збивали гелікоптери наші військові здебільшого з переносних зенітно-ракетних комплексів. Причому інколи навіть по парі на день. І це попри систему захисту від ракет. Коли ті підлітають, гелікоптер застосовує теплові обманки. К-52 збитий у Харківській області. Ось його залишки. Гелікоптер знищили разом із пілотом. Героєм Росії – полковником Василієм Клещенка, очільником тих самих парадів військових вертольотів над Червоною площею. Василій Клещенко садиться за штурвал «Алігатора» – бойового вертольота К-52. Його задача – контролювати весь парадний строй вертольотів. Скільки пафосу було, а в результаті – пшик. Але як така потужна машина за 16 мільйонів доларів, нашпигована десятками сучасних військових розробок Федерації, виявилася такою вразливою? Тут є кілька моментів, і перший дуже красномовний. Росія за 8 місяців так і не досягла достатньої переваги в повітрі, а значить не може здійснювати ефективну авіапідтримку поблизу фронту. І розхвалені алігатори доволі часто, попри російську військову доктрину, вилітають на завдання з незначним прикриттям бойових літаків згори або й поготів без нього. Росія недооцінила рівень спротиву української армії, це основний чинник. Росіяни не очікували, що настільки ефективно українці будуть застосовувати засоби протиповітряної оборони і в першу чергу переносні зенітно-ракетні комплекси. Але слабкі місця є й у самого алігатора. Авіаексперт Валерій Романенко наочно показує їх фактом тижня. Він має два ротори, що обертаються в різні сторони. Ви бачите, величезна колонка несучих гвинтів, тут відстань понад метр. Безліч різних тяг. Досить перебити кулею з автомату чи кулемету одну тягу, і гелікоптер падає. Тож, фронтові історії про те, як наші бійці збивали російських алігаторів зі стрілецької зброї, цілком реальні. Така вада робить гелікоптери непридатними для війни, але не лише вона. Цей гелікоптер, він маленький, але дуже щільно нашпигований обладнанням. Одна куля в цей район, верхню частину. Тут або ураження двигуна, або ураження електроніки, або ураження екіпажу. Фіаско зірки російського авіапрому зазнають також через пілотів. Необдумана їхня абсолютно тактика. Але як втрата чверті авіапарку К-52 вплине на ситуацію на фронті? Через часті збиття вертольоти більше не літають над полем бою, як на початку вторгнення. Натомість ховаються деподалі, підлітають до лінії фронту і... піднімають носа і випускають усі ці некеровані ракети. Куди пошле Бог? Зрозуміло, що ефективність таких обстрілів ніяка. І сучасна електроніка, протиракетний захист та озброєння алігаторів до зубів більше не мають значення. Вдосконалювати модифікацію вертольоту, на думку наших експертів, Федерація нині не зможе, бо відрізана санкціями від імпортних технологій. Ще альтернативний постачальник двигунів накрився. Українські правоохоронці затримали В'ячеслава Богослаєва, президента «Мотор Січ». Його звинувачують у поставках запчастин, зокрема до військових гелікоптерів. Українські двигуни виробництва «Мотор Січ», для них Росія завжди була, і до війни, 14-му році, завжди була ключовим партнером по збуту цих двигунів. І фактично там 80% доходу це було від збуту в Росію або в країни, пов'язані з Росією, тому що вони всі використовували радянську техніку, радянського проєктування. Відтак, поновити авіапарк Росії буде складно, а це значить, що і без того недостатня перевага в українському небі поступово втрачається. Це той рівень втрати, який вони не можуть витримати. Росія не зможе розгорнути широкомасштабне виробництво і випускати такі складні і дороговартісні бойові машини К-52. Завдяки нашим Збройним силам маємо такі добрі новини. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня.